із книжками за партами. У Дніпрі стартував проєкт з підготовки дільничних офіцерів громад. Їх навчають правильно поводитися при виявленні вибухонебезпечних предметів. Спершу учасники опановують теорію, далі – практика. Правоохоронець з Луганщини Олексій Бур'ян ділиться. Такі тренінги зараз дуже актуальні для нашої країни, особливо для поліцейських, які працюють на сході. Мало оперативно спитати критична тротеча під час вибуху, ампутація лівої ноги. Так як Луганська область, вона знаходиться, межує з територією, там, де ведуться бойові дії, тому дуже багато знаходиться вибухових предметів, речовин, які створюють загрозу життю не тільки поліцейського, а людей. Відшліфували наші навички, будемо так говорити, зменшити час реакції, більш правильно це зробити, для того, щоб мінімізувати всі якісь негативні наслідки. На навчання приїхали понад 120 правоохоронців з 16 областей України. Спецкурс мінної безпеки для офіцерів громад створила громадська організація «Aid Brothers». Учасники тренінгу вчаться, як діяти у разі знаходження боєприпасів, як зрозуміти, чи становить вони загрозу, як огородити небезпечне місце, що робити до прибуття піротехніків. Перше, що робити, якщо вони отримали повідомлення? Покрокові дії. Що, як, після чого? Друге, як вони підходять, як вони походять? Третє. Які помилки вони можуть допустити, і ми відпрацьовуємо, щоб вони не допустили це на практиці. Четверте. Якщо все-таки стався вибух, як падати, щоб людина залишилась живою. Ну і в кінці, як надавати допомогу, якщо все-таки сталася біда, вибух пролунав, і в нас є потерпілі. Курс навчання – 2,5 місяці. Він завершиться 19 вересня. Тренери та інструктори проєкту обіцяють – зроблять з учасників універсальних правоохоронців, які зможуть захистити людей на своїх територіях від будь-яких загроз. Сьогодні один з важливих аспектів їхньої роботи – протимінна безпека. Щороку кількість знайдених вибухонебезпечних предметів зростає, говорять ДСНС. Здебільшого, це застарілі боєприпаси часів Другої світової війни. Щороку, на жаль, кількість боєприпасів, які знаходять, вона збільшується. Казалося б, загроза вже давно минула, проте статистика і досвід піротехніків ДСНС свідчить про те, що близько 3000 боєприпасів щороку знаходять люди на території регіону. З початку цього року на Дніпропетровщині піротехніки вже знешкодили понад 1500 вибухонебезпечних предметів. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».